Ми дали вам мандат довіри. Навіть після першої хвилі є декларування, коли сервер впав, ми вам надали можливість виправитись. Тепер це реакція не лише парламенту. Знаєте, як вас полюбляють 3000 чиновників, яких ви підставили під кримінальну відповідальність за невчасне подання декларації? У мене таке питання. Чи ви маєте мужність написати заяву, піти в відставку? Тому що з органу по боротьбі з корупцією ви перетворили на орган колегіальної бездіяльності.